цій котельні, як і будинку, більше 70 років. Вона досі дає тепло для 200 квартир. Голова ОСББ пані Наталя розповідає, спершу котельня була на вугіллі, вже сьогодні на газу. Але це ви смотрите зараз, це основні насоси, які циркулюють, які піднімають давление на чердаки и прогревает полностью весь дом. На сегодня при отсутствии электроэнергии насосы эти не работают, что может быть чревато замерзанием всей системы отопления. Через часті перебої з електропостачанням котельня майже не працює. На сьогодні єдине, що може врятувати місцевих жителів від замерзання, каже Наталя, генератор, який буде підживлювати котельню струмом. Хоча б мінімальне, щоб це було. На сьогодні це 8,5 кВт, так як у нас насос робочий 5,5 кВт, і пусть пусковий ще якийсь має бути запас, плюс автоматика десь кВт. Аби придбати потужний генератор, ОСББ звернулась по допомогу до чиновників, бо власних коштів на такий дорогий апарат просто не мають. У міськраді Дніпра запустили пілотний проект співфінансування. Тобто будинку, у яких є власні дахові котельні чи насосні станції, сплачують 25% від вартості обладнання. Ми вирішили запустити такий пілотний проект, де міськрада закуповує генератори і за 25% від вартості їх передає на ОСББ. Ці кошти, наоборот, знову акумулюються і замовляються такі ще генератори. Такий резервний механізм, можна сказати. Пілотний проект діє лише тиждень та вже замовили близько 40 генераторів. Чиновники чекають на нові заявки від голів ОСББ та ЖСК. Єдине, кажуть, людям варто ретельно розрахувати потужність та ватність генератора. Насос, якщо він номінально споживає там 5 кВт, то йому для запуску треба хоча б там 6-8. Тобто це доволі така складна система, і цей стартовий ток має бути забезпечений, бо механізм просто не заведеться. Так само і генератори. Тобто якщо вони не видаватимуть ту бажану потужність, яку заявлено, вони просто будуть стояти, як то кажуть, мертвим грузом. Основне завдання генераторів – забезпечити безперебійне живлення котелень. Таким чином, у разі тривалої відсутності електрики в місті сподіваються уникнути аварійних ситуацій, розмороження системи і, як наслідок, затоплення будинків. З Дніпра Олена Моделюк, Роман Вишинов, подробиці, телеканал «Інтермарафон», «Єдині новини».